Зараз я відкрию свій телеграм, все знайду. Свої шпаргалки. І вони спали в палатках там. То дуже було так романтично і чудово. Такі табори можуть бути навіть безкоштовні. Єдине, треба буде заповнити форму, таку типу фінансову, про ваш фінансовий сімейний стан. Привіт, друзі! Ми перевдягнули для вас футболочки, щоб ви не думали, що ми знімаємо два відео в один день. Я Лана. І я Ліда. І ви на каналі «Як там в Канаді», і сьогодні говоримо про дитячі літні табори. Ми, звичайно, перепрошуємо, що ми робимо про дитячі літні табори відео вже в червні. То трошки пізновато, але щось ми цю тему пропустили. Але сподіваємося, що, можливо, хто ще в Україні чи в Європі і хоче приїхати в Канаду, ця інформація буде корисна на наступний рік. Може, хтось ще цього року не віддає дітей в табори і знову ж таки на наступний рік буде шукати. Інформація не змінюється. Багато з цього, я маю власний досвід цьому, коли я давала ще своїх дітей в табори 5-6 років тому. І ми тепер зробили research, пошукали по таборах, тобто великих змін немає. Якщо ви це відео будете дивитися наступного року, то воно ще буде актуальне. В табори в Канаді треба записуватися в лютому. В кінці лютого, березень, початок березня. В кінці лютого, березня. По-перше, у вас є великий вибір таборів. По-друге, є таке, як Early Bird Special, тобто спеціальні знижки для ранньої пташки. І то не є якісь величезні знижки, але ну, $50 ви можете зекономити. В багатьох таборах таке є. Багато таборів навіть зараз ще мають місця, тому ви можете, якщо хочете, то знайти місця для своїх дітей в таборах. І зазвичай в загальному табори в Канаді працюють з 9 до 4, інколи з 8 до 3. Є табори, в які ви можете відправляти дітей на ніч, але то інша категорія, ми вам про це зараз розкажемо трохи пізніше. Час не дуже гарний, бо якщо батьки працюють з 9 до 5, то якби якісь виходить так, що дитина десь ну, не при ділі якусь годинку або пів. Тут є таке, як дотабірна зміна і післятабірна. Так само, як в школі є before school YMCA і після школи є YMCA. Тому може таке бути, що ви дітей будете привезти в якусь школу. Така зміна коротенька до табірна починається в 7:30. Ви дітей привозите в якусь там школу, вони там собі граються тих півтори години, і потім за ними приїжджає автобус, і їх відвозить вже в табір. Табір починається з 9 години. Так само і після табору. Якщо ви дитину не можете забрати вчасно, то за дитиною приїжджає автобус, вона сідає в той автобус, їде в якусь там школу назначену, і ви вже дитину забираєте зі школи. Це, звичайно, буде дорожче. Якщо ви не отримуєте ніяких пільг, то це додаткові гроші. І про це треба знати, коли ви реєструєтеся в табір, і вони вам дадуть інформацію, до якої школи вони відносяться, і в яку школу на ту дотабірну і післятабірну програму ви можете подаватися. Табори тут є найрізноманітніші. Про ціни, так. Ціни, якщо ви йдете в табір, який є як ком'юніті, тобто в ком'юніті-центрах, вони є найдешевшими. Вони вам приблизно будуть коштувати від $200 до $350 на дитину в тиждень. І це тільки денні табори? От це тільки денні, з 9 до 4, з 8 до 3. Тобто, на ніч дитину забираєте додому і їжу даєте з собою. З їжею така ситуація, ви готуєте дитину так, як готуєте в школу. Тобто ви даєте перекус і ви даєте ланч, обід, ви даєте воду. Якщо цей табір при ком'юніті-центрі, то там є фонтани, де дитина може набирати ще воду. Якщо це табір десь на відкритому повітрі і вам сказали, що поповнювати свою пляшку води вона не може, то ви хочете дати дві пляшки води, щоб ви не були здивовані, але в таких таборах зазвичай діти нічого не викидають в їхнє сміття.
а все приносять з собою. То для цього є спеціальна назва, я лише забула яка, бо мої діти вже в таборі не були кілька років, але все своє сміття ти несеш додому з собою. Ну і, звісно, правила в силі ті, що ви не можете алергенну їду давати. Там, наприклад, арахісове масло чи арахіс, будь-які взагалі горіхи. Список там дадуть, чого не можна. І список дадуть. Якщо ваша дитина ходить в школу, то ви, в принципі, вже знаєте. І знаєте, що ви брати не можете давати з дитиною. Тому така ситуація. Табори приватні, звісно, будуть дорожчі. І залежно вже від того, який ви табір обираєте, може бути і 400, і 500, і більше доларів в тиждень. Є табори з ночівкою. Такі. Є табори з ночівлею, так. Це більше популярно в українських таборах, але є й канадські. Мої діти були в такому таборі колись під відкритим небом, і там була можливість залишати дітей на ніч, але не на тиждень. То було суто таке, аби діти ознайомилися з природою. Буквально на дві ночі можна було дитину залишити. І вони спали в палатках там. То дуже було так романтично і чудово. Той табір був від YMCA, він був на озері Джордж, і то таке, як conservation area, тобто заповідник. І все було на дворі. Тоді це той табір, мені здається, на два місяці для двох дітей коштував би мені 3,5 тисячі доларів. Але по півтори, так як то був наше друге літо в Канаді, і в той рік ще податки ми заплатили не дуже великі, то і я ще якісь брала класи, то ми мали досить великі знижки. Тому якщо ви новоприбулі і у вас ще низький прибуток, то ви можете подаватися на певні програми знижок. Зазвичай є форми спеціальні, коли ви будете в конкретному таборі взнавати про ціну. Ну, не лякайтеся, наприклад, що на вебсайті написана одна ціна. Ви пишіть емейл, взнавайте, чи є якісь знижки, по-перше, тому що ви по КОЕД приїхали, по-друге, що ви можете бути ще мало забезпечені, тому що мало працювали в Канаді. І по-третє, просто можуть бути якісь там знижки і якась фінансова допомога від самої організації, тому запитуйте. Ми, до речі, подавалися на цю допомогу в Ontario Works. То як ви новоприбулі, то ви знаєте, що перших 6 місяців ви можете отримувати допомогу від Ontario Works. Це ви туди дзвонили. Допомога, ви туди дзвонили і вам протягом 6 місяців там нараховували якісь гроші, то це та сама організація, яка може вам допомогти отримати знижки на табір. Тому звертайтеся туди, і якщо навіть це не вони, якщо щось помінялося, то вони вас можуть направити, куди саме вам піти. Що класно, якщо ви готові платити за табір, то табори ви вибираєте, то не такий one size fits all, для всіх одно і то саме. Табори є за інтересами вашої дитини. Ви можете знайти спортивні табори, можете знайти табори, де малюють і вчать мистецтву, табори, де науки всякі вивчають. До речі, тут буквально недалеко від нас є обсерваторія, і там є табір від ком'юніті-центру для дітей, які цікавляться астрономією. І вони там мають уроки з астрономії, вони там вивчають всякі різні інформацію про зорі і небесні тіла. Так, і про всякі супутникові антени, і дивляться там на небо, то чиї діти таким зацікавлені, то і таке є. Давай по категоріях пройдемося, таких загальних. Ми розпочнемо зі спортивної категорії. Є спортивні табори. Такі два популярні, на які ми дамо посилання. Тобто посилання на всі табори ми залишимо в описі під відео. Ви на всі клікайте, дивіться, де вони знаходяться в Канаді, чи вони є в вашій провінції, в вашому місті. Дивіться ціни, всі анкети, все заповнюйте в них на офіційних сайтах. За таку велику роботу нас підтримайте лайком. Підпишіться на нас, хто не підписаний. Якщо ви вперше на нашому каналі, так, прокоментуйте обов'язково щось. Не тільки, якщо ви думаєте, що
ми погано виглядаємо чи дурниці говоримо. А якщо і вам сподобалося, і ви щось почерпнули, то також похваліть нас, будь ласка. А якщо ви нейтральні, то поставте хоч сердечко або квіточку нам. Ми дуже завжди любимо дивитися ваші коментарі. Отож, спортивні табори, там, де діти займаються різними видами спорту, розвиваються і так далі. Є так звана Canadian Basketball Academy, канадська академія баскетболу. Вона набирає діток віком від 6 до 17 років. І не обов'язково ваші діти мають якісь бути професійні баскетболісти. Якщо вони новачки, то їх там навчать. Під наглядом професійних коучів. І друга така спортивна популярна організація – це є Онтарійська тенісна академія. І так само вони набирають там, не знаю, я не вказала собі, скільки якого віку мають бути діти, але вони мають такі табори, власне, по тенісу для дітей з різними вміннями і навичками того тенісу. Тобто, якщо ваші діти там в Україні займалися тенісом, то для них буде супер, вони тільки будуть розвивати свої навики. А для тих початківців, які хочуть спробувати, то, можливо, такий табір – дуже чудова ідея, і діти будуть знати, чи то їм подобається, чи не подобається, і, можливо, вони далі продовжить там займатися тут і зробить кар'єрою. Згадала таке важливе, коли ви їдете весною, куди би ви не їздили, то дивіться на обочини, на галявинах, часто біля ком'юніті-центрів чи біля приватних клубів, наприклад, є приватний клуб з гімнастики, де діти професійно займаються гімнастикою. Але цей клуб в той же самий час на літо організовує табір для своїх дітей, і для дітей, не гімнастів. Не гімнастів, так. І там вони кажуть, там набираємо такого-то віку, з такого-то по такого-то число. Я бачила такі табори гімнастики, табори футболу і ще чогось, я вже не пам'ятаю. Тобто дивіться по сторонах, ви можете навіть не знати, що там біля вас є якийсь клуб. Так роблять плавальні клуби також. Так само, так. І ви можете знайти щось для себе, відкрити, що у вас десь під хатою буквально є такий гарний табір, і ви би хотіли, щоб ваша дитина попробувала якийсь такий спорт. Якщо ваші діти не дуже цікавляться спортом, а люблять ліпити, малювати, вистригати, то є табори про arts and crafts для мистецтв і всяких рукоділь. В Онтаріо, в Торонто є такий табір від організації Ontario Summer Art Camp. Вони набирають діток від 6 до 12 років, і так само вони можуть там займатися з професійними митцями, тобто запрошують різних там художників і так далі, які проводять діткам різні майстер-класи цікаві. І тут також я хотіла сказати, що є приватні школи, де вчать серед навчального року, наприклад, дійсно там малюванню класичному і таких початківців, можливо, навіть не беруть, але часто вони також літом організовують такі табори. Тобто, якщо є якісь такі приватні школи, де ви знаєте, що навчають малюванню, то на літо ви можете дати дитину в їхній табір. Є табори пригодницькі на відкритому повітрі. Ці дуже класні. Я якби була дитина, я би тільки в такі їздила. Я якраз хотіла розказати про той табір, де від YMCA, де були мої діти. Там був тільки тент натягнутий такий зверху, без боковинок. І коли там кілька разів був дощ, то вони там сиділи в тому тенті. Там було буквально два вагончики. Один був менеджмент, вагончик, там, де всі всякі форми, там, коли ти записував дитину, коли приводив, коли забирав. А інший був вагончик, в ньому такий медсестринський. Офісні, там було все таке, так, що, якби так дитина десь собі щось подрапала, то їй можуть надати першу медичну допомогу. Туалети були такі porter-potties, тобто такі пластмасові. Добре, що не в ліс ходити. Так, в ліс ні, ніхто не ходить. І такі самі були умивальні для миття рук ззовні. Я вставлю фотографію, у мене навіть десь є така фотографія умивальника. Ви ногою натискаєте на педальку і починає текти вода. Там є мило і є папір, звичайно. Вони там займалися, боже, це було... Лале, номер один, ви мусите купити зразу велику кількість спрею від комарів. 100%. Бо комарі і всякі різні жучки там просто обліплюють вас, якщо ви не попшикані. Ще така трошки є проблема, проблема кліщів. Кліщі розповсюджують Lyme disease, то не жарти, і тому
дітей треба дуже добре пшикати вдома, просто на голо і зверху одівати футболку. І кожен день, коли діти приходять додому, то, будь ласка, передивіться їх повністю, чи нема, де нема кліща. Бо якщо ви до 24 годин його витягнете, то it's okay. А якщо пізніше, то вам потім треба буде кілька тестів здати, якщо ви будете переживати через той Lyme disease. Протягом деякого часу можна було, якщо ви знайшли кліща, принести його в лабораторію і принести до лікаря, лікар дав спеціальне направлення, ви несли його в лабораторію, і того кліща досліджували на Lyme disease. І що ви собі вже спали спокійно, якщо він не мав того дизізу, то ви собі спокійно не переживаєте. Тепер це робити перестали, на жаль, цього місяця. Тому вважайте на кліщів. Це великий такий, особливо для новоприбулих, це не всі знають. Що діти, які робили активності? Там були велосипеди. Діти їздили на велосипедах. Вони там стріляли з лука. І тут мій син себе дуже проявив. Він виявився дуже влучним стріляльщиком з лука. І він отримав купу значків, які він дотепер має, за якісь там суперрівні. Які козацькі гени проявилися. Скажи, і козацькому роду нема переводу. І вони там ходили на по шнурку, так низько натягнутому, але вчилися ходити, там якісь їм підстеляли щось м'яке. Так як це на озері, то вони вчилися на каяках каякати і на байдарках байдаркати. Вони, звичайно, були в жилетах, і то все було безпечно. Ну, просто ми були дуже в захваті. І ще плюс раз в тиждень, то про них приїжджав шкільний автобус, і там недалеко був ком'юніті-центр, і їх везли на плавання. То просто клас, було, то, супер. То ми мали такий гарний досвід з цим табором, що я вам просто не можу описати. Якщо у вас є вибір, і ви можете дитину послати в такий табір, то я дуже рекомендую. То просто незабутній досвід. Посилання на один з таких таборів ми залишимо під відео. George, та. І ще я один знаю, такий в Algonquin Park на півночі Онтаріо є, так само для діток з 7 до 16 років. Наступна категорія, така дуже популярна, то якщо дітям вашим не вистачає академічного навантаження протягом року, і вони страшне люблять різні точні науки, то ви їх можете на літо записати в мережу таборів, яка називається STEM. Вони так само є і по всій Канаді, і в Америці. STEM – то for science – то науки, технології, engineering – то інженерія і математика. То вони там вчать щось там винаходити, обчислювати, конструювати, комп'ютерні програми різні там в них є, робототехніка, напевне, зараз дуже популярний AI, то штучний інтелект, одним словом, вони таким всяким різним там займаються, для діток з 5 до 13 років. Ви можете ще зробити так, погуглити community centers near me, тобто то будуть ком'юніті-центри, можливо, з басейнами, можливо, просто якісь ком'юніті-центри. І зазвичай в тих ком'юніті-центрах є табори. Ті табори, так як ми згадали, є дешевшими. І ви можете податися онлайн, або кожні 3 місяці в тому ком'юніті-центрі виходить як журнал. І в тих журналах є, крім того, ці ком'юніті-центри я вам рекомендую не тільки для таборів, а взагалі для всього. Бо в них є за дуже доступними цінами різні такі додаткові, як то гуртки. І для дорослих теж. Для дорослих теж. Наприклад, плавання в такому ком'юніті-центрі, там є певні години, це називається lane swim. Воно коштує $5 за годину. А якщо ви купуєте пес, тобто пропуск на 10 занять зразу, то ви платите $45. Прекрасно. Є багато таких ком'юніті-центрів, де є спортзали, де є якісь уроки зумби, йоги, багато всього. Якщо до вас приїхали старші батьки, то там є програми для старших людей 60+, також дуже цікаві. І то ви можете своїх батьків на таке записати, зробити їм подарунок, такий їм буде весело, вони будуть якимись активностями займатися. І для дітей табори, і для ваших батьків. Так. Ще такий дуже популярний, така популярна мережа таборів, вся канадська, називається Boys and Girls Club. Теж посилання буде в описі під відео. І
тобто така дуже поширена мережа по всій Канаді, і вона не, ну, не має якогось конкретного спрямування. Вони там займаються всім, і трошки спортом, і трошки мистецтвом, і трошки може бути там і плавання, і якісь співи, і ігри, і так далі. Такий загальнорозвивальний, то є вже напрям більше залежить від самої локації табору і від провінції. То ми посилання залишимо, а ви собі подивитеся, які коло вас поблизу і чим, власне, вони там займаються. Дуже класно знайшла Лана, і я просто, мені щелепа відпала, бо я таке перший раз чую. Ми всі, де ви там ходите, ви, напевно, бачили не раз Good Life Fitness. Всі знають в Канаді. Всі знають Good Life Fitness, то дуже популярна спортзал. Мережа спортзалів, багато хто має абонемент, чи ходить, чи не ходить, але за абонемент платить. І виявляється, що Good Life Fitness пропонує для дітей від 12 до 17 років на липень і серпень. Безкоштовно. Ми були в шоці. Безкоштовно приходити і займатися собі спортом. Спортом в літньому таборі при Good Life Fitness. Тут може бути якийсь, наприклад, кетч, що в певні години, бо вони, наприклад, знають, що якісь там години дуже популярні і приходять їхні постійні клієнти, тому, можливо, це вже я спекулюю, бо таке часто буває, я просто хочу вас підготувати, бо ви не були розчаровані. Таке буває, що не можуть сказати, не в години пік приходити. Ну, але якщо дитина вдома весь день, і її немає різниці, в котрий час приходити, то... То для підлітків, то з 12 по 17 років дітям, то вони вже можуть бути собі трохи флексибли, вони в такому віці вже можуть самі і йти в той табір, і додому повертатися. От, наприклад, в мене то за 3 хвилини ходьби є Good Life Fitness. І, напевно, у вас також, бо вони дуже розповсюджені, ці мережі. Лінк ми залишимо, там є форма, щоб записатися на табір, то ще червень, то на липень-серпень ваші діти встигнуть. І заповнити їм анкету, вони вашу анкету розглянуть, підтвердять, і потім скажуть прийти взяти оту пластикову карточку, пропуск, і, будь ласка, ходіть, займайтеся. Потім є дуже популярні табори від міст, місцеві табори. Тобто є місто Торонто, воно має різні табори по різних спрямуваннях. Ми посилання залишимо на такі табори від міста Торонто, від міста Отави, від міста Ванкувера і від міста Монреаль. Ви собі зайдете в лінки, з якого ви міста, повідкриваєте і подивитеся, що вони пропонують. А вже там, наприклад, коли ви зайшли в Торонто, ви можете навіть таки там в тому шукати, наприклад, ви в Річмонд-Хілл, чи ви в Вон, чи ви в Місісазі. І вже ви як зайшли в один лінк, то ви вже якось та й вийдете. Попереходите. Якщо на інші. Ви нормально розмовляєте по телефону, фон англійською, ви можете дзвонити, бо, наприклад, ви подзвоните, скажете, я знайшов ваш сайт, у вас такі гарні табори, але ми живемо там-то і там-то. Дайте мені, будь ласка, номер телефону, і вам дадуть або номер телефону, або сайт, і, тобто, поможуть все ж таки, вас направлять кудись, і ви можете в своєму навіть маленькому місті знайти якісь такі державні табори, чи табори від міст, чи табори через ком'юніті-центри. YMCA дуже має широку популярну мережу таборів, як і денних, так і таких з ночівлею, як ти розповідала. То, власне, оцей табір на Пригодницькій, на відкритому повітрі, де були мої діти, то він від YMCA, і там була можливість ночувати кілька ночей. І якщо ви сім'я з низьким доходом, то такі табори можуть бути навіть безкоштовні. Єдине, треба буде заповнити форму, таку типу фінансову, про ваш фінансовий сімейний стан, і якщо там ще ви в ту квоту попадаєте, то навіть може ваша дитина безкоштовно в такий табір поїхати. Є табори від різних церков. Ми знайшли один, який такий популярний. Він від організації United Churches, і ця організація знаходиться в Отаві. Табори їхні, вони не дискримінують, тобто вони, якщо ви не нав'язують релігію, ви не тієї релігії, ви все одно можете туди йти. Там, звісно, буде, наприклад, якась історія, може, біблійна, якась притча, але ніхто нікого там не буде переманювати в різні релігії. Так. А якщо ваша дитина вже ходить в католицьку школу, Catholic School Board, то вона вже привична до тої системи, то має майже однаково. То в них для новоприбулих українців є великі знижки, можливо, в окремих випадках навіть і безкоштовно. Наскільки ми інформацію знайшли, то, можливо, $150-200 в тиждень. Але, звісно, я думаю, що такі організації йдуть на зустріч людям, і ви можете з ними говорити і розказувати про свою унікальну ситуацію. Отже, можуть бути безкоштовно, можуть бути з великими знижками.
діти, ночівки немає, це денні табори в цьому випадку. І знайшли ми, є багато українських таборів, такі два найпопулярніші в Торонто, то є Соняшник, правильно? Так, Соняшник. І Сокіл. І, наприклад, в таборі Соняшних в них є якби 8 заїздів. Перший заїзд починається з 4 по 7 липня, ну і так далі. Яке там слово згадала заїзд? Я аж тепер так, а яке гарне слово заїзд? Я ще забула, бо що таке. Я в табори дуже їздила в дитинстві. Я страшне, все літо в таборах. Я в табор перший раз поїхала в табір, коли я вже була сама... Вожатою, я з 5 класу по 11 кожний рік їздила в табори. Вау. Мене дуже батьки на літо відправляли оздоровитися. Все в Карпатах я була. Оздоровитися. Іди, Лана, в табір. Оздоровися, дитино. Дай нам спокою трохи. Щоб мама з татом відпочили. Бачите, я була гарна, чемна дитина. І мене в табори не відправляли. Мене відправили до бабці в село. Попити молока, оздоровитися. Але то літо довге, то мене на місяць в табір, а на 2 місяці до бабці в село. Ну, одним словом, посилання на українські табори ми залишимо так само і на табір «Соняшник», наскільки я знаю, він такий денний, табір, табір «Сокіл» він має і з ночівками заїзди, вони не в місті, вони десь там поза містом пару годин, але дітям завжди дуже цікаво і наші знайомі, які дітей відправляли, дуже мають класні і позитивні враження, діти страшне мали фан, дуже, дуже їм сподобалося, тому... Розгляньте і такі варіанти. Вони суто для українських дітей. То якщо дитина цілий рік була в англомовному середовищі і хотіла би знайти українських друзів, то вам туди. Так. Так що така інформація за табори. Поділіться своїми враженнями, може комусь із інших наших підписників буде цікаво. Або якщо ми щось би ви хотіли знати, а ми... вам не розказали про то, то питайтеся. І давайте ще пропозиції, про що би ви хотіли наші наступні відео. До речі, я такий хочу маленький анонс зробити. Ми маємо подругу, яка приїхала в Торонто минулого року. Вагітна. І вагітна на таких вже дуже пізніх місяцях. І вона тут знайшла і лікаря, і народила дуже гарну дівчинку, якій вже от скоро буде рік. І ми з нею будемо робити інтерв'ю скоро. Тому якщо вас цікавить ця тема, то також можете залишити тут запитання. В нас є на Фейсбуці на сторінці спеціальна форма. Ми б, звісно, хотіли би ви зайшли в ту форму, бо нам так буде легше. Але it's okay, так як ми лише знімаємо друге відео нового сезону, то так. Ми будемо добрі і пишіть і тут пишіть запитання. Всюди, так. Якщо цікавить про вагітність і пологи, то запитуйте. Будемо знімати наступне відео на цю тему. Окей, дуже дякуємо, що ви нас дивитеся. Продовжуйте дивитись, підписуйтеся, розказуйте про нас друзям. А ми з радістю будемо вам розказувати про життя-буття в Канаді. Окей, все. На добраніч, то вже в нас темніє, ми йдемо додому.